Авіакатастрофа в Індонезії. В Яванському морі триває пошукова операція. У зоні особливої уваги у Краматорську анонсували проведення протидиверсійних заходів. І Кубок наш. Еліна Світоліна – перша українка, яка перемогла у престижному турнірі WTA. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні і світі. Я Ольга Торна. Добрий день. На борту пасажирського лайнера, який вранці розбився в Індонезії, громадян України не було. Про це повідомляє департамент консульської служби МЗС України. Boeing 737 авіакомпанії Lion Air впав, щойно піднявшись у повітря. На облавку було майже 200 людей. Місце катастрофи вже встановлено. Лайнер упав у море. Туди відрядили водолазів. Із води дістають тіла загиблих та їхні особисті речі. Що відомо про авіакатастрофу на тепер, далі у сюжеті. Пасажирський Боїнг індонезійської компанії Lion Air з аеропорту Джакарти вилетів о 6:20 за місцевим часом. Він виконував внутрішній рейс до міста Панкал-Пінанг. Через 13 хвилин лайнер зникає з радарів. Незадовго до втрати зв'язку екіпаж звертається із запитом на екстрену посадку. Пілот хотів повернутися в аеропорт, але не встиг. Літак втрачає висоту і падає у води Яванського моря. Індонезійські служби розгортають пошуково-рятувальну операцію. Перші групи на катерах вирушають в зону аварії. У воді знайдено частини обшивки літака, телефони, сумки та інші особисті речі пасажирів. Ми знайшли у воді кілька посвідчень особи, паспорти, водійські права, поліси медичного страхування, а також банківські картки. Сьогодні нам також допомагають військові і поліцейські. Ми розгорнули масштабну рятувально-пошукову операцію, спорядили 300 військових і поліцейських. Lion Air – найбільший бюджетний перевізник Індонезії. Відомо, що компанія мала серйозні проблеми з авіаційною безпекою. Її літаки навіть потрапляли у чорний список ЄС, яким заборонено літати над європейськими країнами. Під час останнього рейсу, за словами генерального директора компанії, лайнер мав певні технічні несправності. Але їх, мовляв, усунули відповідно до регламенту. А взагалі, кажуть, Боїнг експлуатували усього 2 місяці, тож перед вильотом він був справний. Ба більше, кермували лайнером досвідчені пілоти із великим стажем роботи. Востаннє цей літак летів із Денпасару до Джакартського аеропорту. Йому дозволили летіти. Справді, повідомлення про технічні проблеми були, але ми їх усунули згідно із процедурами виробника. Якби літак був зламаний, йому б не дозволили вилетіти з Денпасара. Головне завдання пошукових команд зараз – знайти бортові самописці. Вони допоможуть встановити, що сталося з літаком в останні хвилини перед падінням. Тим часом в аеропорт Джакарти з'їжджаються родичі загиблих. Уже опубліковані списки жертв трагедії. Їх 189. Серед них, зокрема, 3 дітей, у тому числі немовля. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». До подій на сході країни. Одного армійця поранено на фронті минулої доби. Російські бойовики відкривали вогонь 19 разів, здебільшого на Приазов'ї. У районі Гнутового застосували важкі міномети. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 окупантів знищено, 6 поранено. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів поки що не було. У Краматорську на Донеччині проведуть заходи протидії терористичним і диверсійним загрозам. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Триватимуть вони 2 дні – 31 жовтня та 1 листопада. Військові закликають мешканців не виходити з домівок без нагальної потреби та звертати увагу на підозрілі предмети, мати при собі документи. Нагадаю, на час окупації Донецька Краматорськ став місцем розташування переважної частини обласних органів влади Донецької області. Росія розмістила щонайменше 13 комплексів радіоелектронної боротьби «Самарканд» на низці напрямків, зокрема в Калінінграді. Про це повідомляє «Інтерфакс». Окрім кількох російських областей, їх розгорнуто також у Краснодарському і Приморському краях, Єврейській автономній області і в Білорусі. Комплекси дислоковані на об'єктах військово-морського флоту РФ. Російські вояки жодного разу офіційно не розкривали призначення цього комплексу і його характеристик. Нагадаю, в НАТО неодноразово звинувачували Росію в мілітаризації Калінінградської області і модернізації військових об'єктів у найзахіднішому регіоні країни.
Військові літаки Сполучених Штатів здійснили розвідувальні польоти над Кримом. Про це повідомляють західні авіаційні ресурси. За їхніми даними, стратегічний безпілотник Військово-повітряних сил США проводив розвідку біля лінії розмежування на Донбасі, а тоді декілька годин курсував вздовж усього Кримського узбережжя. Також відомо, що патрульний протичовновий літак, який вирушив з авіабази Сігонелла на Сицилії, виконав політ на захід і південь від Криму. Перший цьогоріч рейд літака ВМС США біля півострова відбувся 1 січня. На КПП «Чонгар» українські прикордонники затримали кримчанина, який віз марихуану. Під час проходження контролю на речі чоловіка зреагував службовий пес. Під час ретельної перевірки у нього виявили два пакети із зіллям. Чоловік свій незаконний вантаж пояснив просто – віз із лікувальною метою для заспокоєння. Але тепер йому доведеться понервувати через відкрите кримінальне провадження. В Україну намагалися нелегально ввести ліки на чверть мільйона гривень. Майже 400 упаковок різноманітних препаратів переховували у спальному приміщенні, багажному відділенні та холодильнику рейсового автобуса «Варшава-Луцьк». Незадекларовані ліки виявили прикордонники на пункті пропуску «Ягодин-Авто». Контрабандний товар передали компетентним органам. 9 дітей, одна машина і жінка-водій на 8-му місяці вагітності. Так їздять на уроки школярі з села Чубинське на Київщині. Чому, у чому проблема? Усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Ранок у школярів із села Чубинське на Київщині починається зі сподівань доїхати до школи. Дітей везуть на навчання у стареньких «Жигулях». Ось так, день у день, діти їздять до школи у сусіднє село. Наближається зима, а автівка заводиться майже через раз. До того ж, водійка на 8-му місяці вагітності. Вікторія працює музичним керівником у дитячому садочку. Двоє її дітей навчаються у школі у селі Гора, найближчої до Чубинського. На прохання батьків жінка підвозить і інших дітей, загалом 9-х. Ми чудово розуміємо, що нема чекати від кого помочі. Оцей виступ, це не для не того, щоб ми просимо. Ми не просимо. Ми вже давним-давно, що помочі не буде. Ті, хто навчається в старших класах, ходять до школи пішки. Це близько 2 кілометрів. А от для малечі така мандрівка небезпечна, бо йти доводиться повз прилеглу автотрасу. Батьки кажуть, що проблему з підвезенням до навчального закладу не вирішують вже кілька років. Ми зверталися за допомогою. Вже 4-й клас, вже 4-й рік пішов. Проблема не вирішена. І, на жаль, урядова лінія нам відмовила, посилаючись на закон. Сільрада нам відмовила. Попросила нас голова сільради не морочити її голову, тому що простіше перевезти просто дитину в Велику Олександрівську школу, де є підвоз. Про проблеми селян Вікторія написала у Фейсбуці, через що одразу стала отримувати погрози. Такий був дзвінок, що ти скачеш, і мужчина, що ти скачеш, зараз я дослівно, в тебе нема ні фактів, в тебе нема ні прізвищ, бо ти мало, якось ми тебе і не бачили, то можна й мовчки дивитися на то все. Представники місцевої влади кажуть, що дітей підвозять, але до іншої школи, Великоолександрівської, а де навчатися дітям, там чи в іншій школі, це вибір батьків. У нас 2 автобуси, які возять дітей із села Чубинського, із Малої Олександрівки, з Безуглівки. У школу Велику Олександрівку задіяні 2 автобуси. Більше я нічого вам говорити не буду. Батьки у розпачі. Вони не знають, як возитимуть дітей до школи з січня, коли Вікторія піде у декрет. Тому знову звернулися по допомогу до місцевих депутатів. Ірина Розова, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині підлітки знущаються з тварин. Господарі знаходять своїх котів і собак покаліченими та вже бояться випускати їх на двір. А дільничний не поспішає приймати скарги. Докладніше в наступному матеріалі. Наталія боїться показувати обличчя, аби її не впізнали живодери. З кота жінки Лео невідомі познущалися двічі. Поломані були лапи, хвост. Кот попав в больницу. Після больниці пройшло 3 тижні. Вийшов на вулицю, прийшов вже майже без хвоста. В Олександрівці ось уже рік, як додому 4 лапи повертаються скалічені. А з десяток котів взагалі зникли, кажуть жителі.
То, що я знаю, то, що подожжені, поломані ноги, прив'язані к ним проволоки, збиті. Некоторі знайдені мертві, замучені, некоторі приходили, єлі живі. Люди впевнені, над тваринами збиткуються п'ятеро місцевих підлітків, кожному не більше 10 років. Мужчина услышал писк собаки, кинувся посмотреть, що случилось, увидел дітей, которые издеваются над собакой, б'ють її. І він подошел, сказав, що ви, отпустите собаку. Вони послали його на три букви, сказали, наша собака, дядя, не лезь. На подвір'ї жінки, чиї троє котів постраждали від рук живодерів, кістки тварин та купи шерсті. Однак із журналістами вона спілкуватися відмовилася, боїться. Люди розповідають, підлітки вже скалічили близько 30 домашніх тварин. Звернулися до поліції. Участковому ми хочемо колективно всій Олександрівкою, всій громадою зібрати підписи максимально, щоб предотвратити цей ужас і наказати виновних. У поліції для пошуку живодерів бракує часу. У мене не було часу, вони до мене звернулися. Я їм сказав, проконсультував, куди потрібно звернутися. Вони чекають від вас шаблона для колективного заявлення. Тепер жителі збираються подати колективну заяву до поліції, аби живодерів таки знайшли та покарали. А хатніх улюбленців тим часом тримають удома під замком. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Український моряк повертається додому з піратського полону. Це Михайло Зубицький. Він був членом екіпажу швейцарського судна «Гларус», яке захопили пірати біля берегів Нігерії наприкінці вересня. Міністр закордонних справ Павло Клімкін повідомив, що українець прибуде на батьківщину в Одесу вже завтра. Очільник МЗС подякував усім, хто долучився до звільнення моряка. Уже добу шукають пасажирів автобуса, який упав у річку в китайському місті Чунцин. Поки що у воді виявили тіла двох загиблих. Загалом у салоні було більше 10 людей. Автобус зіткнувся з автівкою, яка з'їхала на зустрічну смугу і злетів з 60-метрового мосту. За даними місцевих ЗМІ, він занурився під воду на 80 метрів. Червоний рівень загрози оголосили на півночі Італії через стихію. Найвищий рівень небезпеки у 5 провінціях. Там вирують зливи. Пориви вітру повалили дерева та рекламні щити. За прогнозами, свого піку негода досягне сьогодні. У Лігурії та Римі влада розпорядилася зачинити садочки та школи. Про ризики зсувів ґрунту поблизу річок попередили у провінції Венето. І ще одна колона мігрантів вирушила у напрямку США. Цього разу 300 людей йдуть до американської мрії із Сальвадору. Вони надихнулися прикладом попереднього каравану, який згуртувався у Гондурасі 2 тижні тому. Зараз він уже налічує кілька тисяч людей, які прямують Мексикою. До США їм ще 1500 кілометрів. У Вашингтоні заявили, до країни мігрантів не пустять. Міністр внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен закликала їх змінити свої плани. У мене двоє дітей у США, і я вже 6 років їх не бачив, оскільки мене депортували звідти. Вони зробили це несправедливо, тому я повертаюся туди. Уявіть собі нашу ситуацію, вона дуже складна. Зрозумійте, ми не знаємо, що робити. У Грузії вже підрахували майже всі голоси на президентських виборах. Попри дані екзит-полів, другий тур усе-таки відбудеться. За офіційними результатами, жоден кандидат не набрав достатньо голосів, щоб перемогти вже у першому. На наступному етапі змагатимуться Саломе Зурабішвілі, яку підтримує провладна партія, та представник опозиційного єдиного національного руху Григол Вашадзе. За даними Центрвиборчкому, проголосувати прийшли 46% громадян країни. Масові арешти екоактивістів у Німеччині. Там поліція затримала понад 100 учасників масштабної акції протесту проти вирубування прадавнього гамбакського лісу задля розширення вугільного кар'єру. Загалом на мітинг вийшло понад 6,5 тисяч людей. Частина з них заблокувала залізничні колії, якими енергокомпанія вивозить вугілля. Конфлікт між екологами та концерном триває кілька років, однак останніми тижнями він загострився. Попри затримання і порушені проти них справи, активісти обіцяють, акції протесту триватимуть і цього тижня.
Після 6 років перерви через війну відновив роботу Сирійський національний музей у Дамаску. Віднині частина унікальної колекції знову представлена відвідувачам. Урочиста церемонія відкриття відбулася напередодні. Головними експонатами стали фрески другого століття, текстиль із центральної Пальміри і статуї давньогрецької богині Перемоги з півдня. Нагадаю, всесвітньо відомий музей припинив працювати у 2012 році. Щоб убезпечити його зібрання, більшу частину колекції евакуювали та зберігали у таємних місцях. Цукерки або неприємності. У Білому домі вже почали святкувати Хеллоуін. Маленькі гості завітали до президента Дональда Трампа та першої леді по солодощі. Діти військовослужбовців у святкових костюмах вишукувалася перед входом до резиденції. Президентське подружжя наповнювало їхні торбинки ласощами та фотографувалося з усіма охочими. До Хеллоуіну Білий дім прикрасили десятками гарбузів, а колони підсвітили помаранчевим кольором. Вбралися до Хеллоуіну й американські серфери. Таку дивовижу спостерігали відпочивальники на одному з пляжів Каліфорнії. Напередодні Дня усіх святих десятки місцевих приборкувачів до щок вирішили розважитися самі та повеселити глядачів. Як це було, розкаже Ольга Жидецька. Традиційні геловінські персонажі – клоун, людина-павук, навіть сексапільна порно-акторка. У кого тільки не перевтілювалися любителі піймати хвилю на пляжі Ньюпорт. Дебі Фалес вбралася як зірка дорослого кіно Стормі Деніелс, відома своїми скандальними походеньками з американським президентом. Каже, жодного підтексту, просто заради сміху. Якщо ти не можеш посміятися з політики, то ти надто сумна людина. Краще вміти посміятися з будь-кого. Та чи не найкумедніше було спостерігати, як важко даються серферам рухи в маскарадному вбранні. У мокрому костюмі весь час застрягаєш. Я бачив людей із маскою на обличчі. Навіть не знаю, як вони катаються, але робити це у костюмі точно набагато важче. Перука спадає, через маску тяжко дихати. Усе це тільки для класних фото в Інстаграм та веселих спогадів. Позитивних емоцій цього разу вистачило усім. Передголовінські запливи в Ньюпорті стали вже доброю щорічною традицією. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. 7 країн за 3 тижні. Миколаївські відчайдухи вирушили в екстремальну подорож на міні-автомобілі. Речей обмаль, зате багато планів. Та головна мета мандрівки двох друзів – не відпочинок, а створення фільму про побачені країни. Крім маршрут нашого путешествия, куди будемо їхати на Марсі? Це Румунія, Болгарія, Турція, Іран. Азербайджан, Грузія і потім на паромі в Україну. Останні приготування і в подорож. Особисті речі, туристичний килимок, намет та невеликий пакунок харчів на перший день. Двоє автоблогерів залишають рідний Миколаїв, аби підкорити 7 країн на маленькій міській машині, розрахованій лише на двох людей. Її придбали спеціально для поїздки. Вона маленька снаружи, доволі таки вмістительна внутрі. Для двох там нормальне місце. Тим більше у нас є ще відкритий багажник, куди ми всі свої речі кидаємо. Так що, в принципі, вона доволі таки комфортна. Просто, що вона не асоціюється з поїздками. Прогулянки цікавими місцями, спілкування з жителями, знайомство з місцевою культурою та традиціями. Планів чимало. Хлопці переконані, мандрівка видасться захопливою, хоча й непередбачуваною. Та готові до будь-яких пригод. Найбільше очікувань та побоювань від екзотичного Ірану. Спать, думаємо, ми будемо, як і відталкуватися з минулого опиту, ми поки будемо їхати, будемо шукати на каучсерфінгі людей, тобто це, ну, коли люди у друг друга залишаються, або, тобто там через приложення будемо шукати якісь хостели, ну, теж там, койка місце, так сказати, да? Там завжди цікаво, знайомишся з людьми. Це вже друга екстремальна поїздка автоблогерів. Перша була майже рік тому. На іржавому москвичі доїхали до Африки. Повернувшись і поміркувавши, вирішили не зупинятися. У нас автомобільні тест-драйви були до цього. Потім ми зрозуміли, що треба щось міняти. І якось прийшла ідея, що треба об'їздити цей світ. Треба відправитися в кругосвітку. І у нас був москвич. І у нас завжди виникла ідея поїхати в Африку. Після того моменту ми зрозуміли, що путешествувати на автомобілях – це круто, це цікаво. Це просто розвиває.
Найцікавіші моменти подорожі автоблогери фільмуватимуть. Новини обіцяють регулярно викладати для своїх підписників. А головним результатом має стати картина про країни, в яких побували. Мандрівка триватиме орієнтовно 3 тижні. За цей час автоблогери мають подолати близько 6000 кілометрів. І першою підкорять Молдову. Юлія Касян, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер». На Київщині дитячий яхт-клуб навчає наймолодших яхтсменів України. Тренери займаються вітрильним спортом із дітьми переселенців зі Сходу, а також киянами та жителями навколишніх сіл. З юними підкорювачами вітру зустрілася Катерина Сривкова. Шкоти – це вірьовка, яка регулює парус. Вона повинна чіпляти на цього колечка, коли ми заходимо на воду. Вона дозволяє потягувати парус, щоб регулювати скорість. У свої 11 років Микита вже не раз самостійно спускав яхту на воду. Навчився цього лише за місяць. Це достатньо несложно, якщо все добре об'яснити і засвоювати матеріал. Це дуже цікаво, багато емоцій, адреналін. Коли більший вітер, можна добре розгнатися на лодці і дуже весело буде. Амерхан та Тамерлан разом з родиною переїхали з Донецька, коли почалася війна. Тепер, поки батьки на роботі, хлопці вчаться підкорювати вітри та хвилі. Плавати подобається. Ми можемо справитися з яхтами. За такі уроки платити не потрібно. Заняття проводять коштом благодійників. За словами керівника клубу, для переселенців це надважливо. Казалось, що їм потрібно якось війти в нашу життя. І найпростий спосіб – це щось почати робити разом. За теплої погоди діти разом з наставниками виходять у море тренуватися. Регулярно влаштовують і дитячі регати. Та коли плавати холодно, для учнів проводять заняття з географії, метеорології та екології, а також плавання у басейні. У вітрильному спорті особливу увагу приділяють техніці безпеки. Ми їх обучаємо самостійним діям в випадку якоїсь непредвиденої ситуації. Десь там вірьовочка порветься, там ще якась випадковість. У нас має бути дуже високий рівень дисципліни. Вони повинні виконувати всі розпорядження тренера. Вони повинні мати спасательні жилети. Вирабатують самостійність, відповідальність за результат. Опять же, какие-то навыки взрослой жизни. Я в его возрасте был бы очень счастлив иметь такую практику. Клуб працює вже понад 4 роки. Для багатьох мешканців навколишніх сіл це єдина можливість спробувати стати яхтсменом та, можливо, навіть дорости до всесвітніх змагань. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». Українка Еліна Світоліна після тріумфальної перемоги в турнірі WTA увійшла до п'ятірки найсильніших тенісисток планети, піднявшись у світовому рейтингу з 6 на 4 місце. Напередодні у Сінгапурі вона виграла підсумковий турнір, у якому змагалися 8 найкращих тенісисток світу за підсумками року. У фіналі одеситка обіграла суперницю зі Сполучених Штатів Слоан Стівенс. Еліна Світоліна стала першою українкою, яка перемогла у цьому престижному турнірі. Сьогодні з Австралії повертається українська команда, що брала участь в іграх нескорених. Урочиста зустріч відбудеться в міжнародному аеропорту Бориспіль. Нагадаю, на змаганнях у Сіднеї представники України здобули 20 медалей – 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові. Тож нашій команді вдалося перевершити досягнення торішніх ігор у Торонто, звідки українці привезли 14 медалей. Цьогоріч майже кожен учасник збірної змагався у 2-3 спортивних дисциплінах. Зустрічатимуть нескорених і наші журналісти, тож не пропустіть подробиці в наступних випусках. Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.